давай, братан. Головне, щоб ракета попала в ціль. Не спіла заховати ворожа бронювана техніка. Шикарні. Особливо, коли горить дуже, дуже. Піднімається моральний дух, бойовий дух особового складу. Всі довольні, всі давають. Сразу, як тільки горить техніка, сразу всі заряджаються до бою, до бою. Танки палили ми, ВТРи, БМП палили наш підрозділ. Давав жару, хорошо палили тут. А ти особисто що палив? Я БМП. З піхотою без? З піхотою. Ну, нам поступив сигнал, що має бути прорив російської групи. Стояли вже в бойовій. Коли я побачив, що виїхала група, я одразу доповів, прийняв, як то сказати, дав команду операторам заряджати. Зробив пуск, що разі чого було знищено БМП разом з них водом і особовим складом піхоти. Куди попав? Попадав я був у передній відсік, в мотор був. Близько 40 броньованої техніки, єдиниць, да, так. Опит, ще раз опит треба. Що, далі боротися, виганяти, старатися, гнати їх до кордонів. Лишнього нам не потрібно, нам свою державу відбити, свої кордони і все. Хлопці заражені, мотивовані. Тільки вперед, ні шагу, ні кроку назад, як то кажуть.